товаристві Лемківщина напередодні Великодня щорічно організовують майстер-класи з писанкарства. Писанка лемківська є своєрідною, і тому що вона відрізняється від гуцульських, від бойківських, від центральної України. І в нас сьогодні зібралися перший раз по підготовці до відзначення оцієї великої культури нашої лемківської. І сьогодні проводиться майстер-клас по писанці. Проводив майстер-клас Зиновій Пеньонжик. Він займається писанкарством вже десятки років і переконаний, писанки – це не просто атрибут Великодня. Це не декорування, бо для чого декорувати, ну, це досконало само по собі, бо це життя. Все в світі, що складається світ, має подібну форму – клітина, молекула, атом і так далі. А яйце – це просто збільшений ідеал. Я написав, що декорувати нема потреби, але писати на символі життя, про життя і для живих, ну, це вартісно, так? От. Я вважаю, що писанкар не той, хто гарно декорує, гарними здарунками оздоблює яйце, а той, хто може прочитати, розказати, що він там написав. Зиновій Пеньонжик стверджує, писанка – це прадавнє українське письмо на яйці. І тоді люди точно знали значення того, що зображали. В наш же час писанкам не надають належної уваги. Кожен має право на висловлення своєї думки. Чому ні? Має право. Висловити свої побажання має, на молитву ж кожен має право. Я собі так переконаний, що кожен має право, але якщо хоче знати більше, мусить знати глибше. По-перше, потрібно мати чистий помисел стосовно себе самого. Так? Я хочу щось зробити добро, щоб воно було добре. Зиновій Пеньонжик не лише навчає зображати символи на писанках, а й пояснює їхнє значення. Своїми враженнями від уроку писанкарства охоче діляться і дорослі, і діти. В моїй родині писанки малювалися здавна, це в нас родинна традиція, це для мене є близько, це мені рідно, і для мене Великдень без писанки не існує. В товаристві вже майстер-класи такі проходять декілька років, кожного разу приходжу, тому що це цікаво. Я вже декілька років малюю писанки, їздю на різні конкурси. Я витягнула із зеленого бурника яйце, воно з листівками, з барвінком, з рушею. Я спочатку його кидала у жовтий, потім у оранжевий, а потім у зелений. Ружа – це символ Бога, сонця, світла і щастя. Ластівка – це символ народження якогось. Вони завжди літають парами у небі, і це теж символ щастя. Я прийшла з мамою і з хресною. Враження класні, мені дуже сподобалось, я би ще сюди ходила. Дізналася, що там різні знаки означають різні символи всілякі, там на здоров'я, на щастя. Мені найбільше сподобалося це колоски. Вони на щастя і на здоров'я.